в мене є беззаперечні докази, які вказують на пов'язаність цих нападів з нападами на інших громадських активістів в Одесі. І це навіть підтверджував генеральний прокурор в ряді телеефірів. Він це озвучував і говорив, що такі докази є. Тому з цього виходить, що ми маємо справу з якимось стійким угрупуванням, котре мало свій координаційний центр і організовувало атаки на різних людей. Схожі за своїм характером, вони мали на меті насамперед залякати громадян і приблизно в один і той же короткий період часу. Я почав досліджувати особи людей, які були причетні до нападів на мене і на інших громадських активістів, і всі вони пов'язані так чи інакше з мером Одеси. Наприклад, організатор нападу на Аліну Радченко, на прізвище Палютін, котрого нещодавно випустив суд, він є ряд світлин, де він обіймається з Геннадієм Трухановим. Організатори нападів на мене, такі як Подобєдов і Пасувайло, їх неодноразово винаймали люди, близькі до оточення Геннадія Труханова. Плюс є ще багато інформації з оперативних джерел, котрі я не можу на даний момент розкривати, але все зводиться туди. Все зводиться до того, що міська влада влаштувала акт помсти громадським активістам за свою діяльність. Але тут була ж ще версія про російські спецслужби. Я її не відкидаю. Я її об'єдную спільно з міською владою. Чому? Тому що Володимир Галантернік має активи в Російській Федерації, дуже часто знаходиться в Москві разом зі своєю дружиною. Геннадій Труханов має російське громадянство, підтримував російську агресію, підтримував так званий референдум, а по факту анексію Криму у 2014 році. І сьогодні він не приховує своїх проросійських поглядів. По суті, це людина прямо пов'язана з російськими спецслужбами, зокрема з Романом Абрамовичем. І ще з рядом осіб з Російської Федерації. Роман Абрамович – це олігарх. Це олігарх російський, так. І, власне, тому для мене сьогодні одеська міська влада і російські спецслужби – це, по суті, одне і те ж саме. Тому що я їх по факту не розділяю. І я переконаний, що у нападах на громадських активістів, як у дестабілізуючому факторі насамперед, були зацікавлені саме Геннадій Труханов і Російська Федерація. Тому що Геннадій Труханов, він прибирав активних громадян, які здатні були виходити на системні протести. Російська Федерація була в цьому зацікавлена, тому що громадянське суспільство – це, по суті, сьогодні навіть в Україні лишається однією з основних сил, котра здатна організовано чинити супротив Російській Федерації, як це було в Одесі в 2014 році, в тому числі під час подій 2 травня. Ви сказали, що поки що ведеться досудове розслідування, так, кримінальне провадження існує, і деяких даних ви не можете розкривати, хоча ви з ними знайомі. В цих матеріалах є беззаперечні докази вини Геннадія Труханова і Галантерника? Я не ознайомлений з усіма матеріалами, тому що досудове слідство ще триває. Я знаю, що проводиться велика кількість, в тому числі оперативних заходів, тому я не можу стверджувати ані так, ані ні. Я дуже хотів би, щоб Геннадія Труханова хоча б допитали в провадженнях по нападам на мене, тому що цих протоколів допиту я поки що не бачив. Але наша сторона ініціює ці клопотання, і ми будемо робити все для того, щоб допитати громадян Геннадія Труханова, Володимира Галантерніка і інших осіб, які можуть бути причетними до серії нападів на громадських активістів. І буквально позавчора мною було отримано судове рішення. Шевченківський районний суд зобов'язав Службу безпеки України відкрити кримінальне провадження за статтею «Терористичні акти, вчинені терористичною групою, терористичною організацією». В формулюванні моєї заяви до Служби безпеки України, власне, було викладено саме те, про що ми зараз з вами обговорюємо. Що я абсолютно цілком вважаю, що Геннадій Труханов та Володимир Галантернік причетні до нападів, а по факту до терору проти громадських активістів.